Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Очевидно, вже після парламентських та президентських виборів, на яких ані Зеленський, ані проект СН не досягнуть легітимності для формування узурпованої влади, чинного спікера парламенту Руслана Стефанчука буде притягнуто до відповідальності за системне порушення законодавства та регламенту Верховної Ради, пише Павло Нус. Брутальна відмова спікера виносити на розгляд постанову про звільнення неадекватної та небезпечної Мар'яни Безуглої принципово показовий процес, який вказує, що парламентаризм в Україні поглинений Офісом Президента. І це злочин, і це відповідальність. Часом її не уникнути. В той же час Іванна Климпуш-Цинцадзе зазначає наступне. Кому ще не очевидно, Безугла діє за прямими вказівками Зеленського, атакуючи військо, і перебуває під прямим його покровительством. Представники усіх фракцій, навіть сміливці з СН, знайшлися, крім уламки ОПЗЖ, вимагали поставити на голосування звільненої Безуглої з посади заступниці голови комітету з нацбезпеки, як того вимагає закон. Довелося блокувати трибуну з вимогою голосування, але Стефанчук виконувати норму закону не захотів, просто перервав засідання. Завдання зрозуміле, за всяку ціну не допустити цього голосування. Знехтовано всім, чим тільки можна. Це вже не Рада, а Дума. Розтоптано Конституцію, закони, демократію, розтоптано все, за що віддають життя найкращі українці. Шановні виборці, що ми, як виразники вашої волі, маємо робити в ситуації, коли парламентсько-президентська республіка перетворюється на монархію? Що ж, аби не виносити в залу постанову про відкликання Безуглої, Стефанчук закрив пленарне засідання. Безугла об'єднала залу. Фракція Євросолідарності, група Разумкова, частина Слуг, Голосу, Батьківщини вимагала її відкликання. Європейська Солідарність заблокувала трибуну, але у Стефанчука своє керівництво за межами Верховної Ради, і він закрив засідання. Безугла піде з комітету, вона не має жодного відношення до нацбезпеки, і ми не дозволимо їй принижувати військових і пам'ять загиблих. Стефанчук порушив всі можливі закони та регламенти. Після відставки його чекатиме допит, чорний бус СБУ і камера. Терпіння підійшло до кінця. Грещенко написала: «Не пробиваємо. Європейська Солідарність, Голос, Батьківщина, група Разумкова неодноразово вимагали поставити на голосування постанову про відкликання Безуглої з посади заступниці голови комітету ВР з питань нацбезпеки і оборони. Стефанчук кісьми лягав, але не ставив на голосування. Депутати вийшли до трибуни і президії. Стефанчук закрив засідання і втік. Це ж треба так боятись Офісу Президента, щоб нахабно топтатись по закону і ганьбитись перед всією країною. Ніколи ще не було такого безхребетного керівника ВР». До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.